зустріч міністра закордонних справ України з президентом Сполучених Штатів. Це супер, це чудова новина, це обнадійливо. Я сподіваюся, що невдовзі буде зустріч двох президентів. Я сподіваюся, що і я, можливо, скоро матиму зустріч з президентом Трампом, якщо він не заперечуватиме. Але мені важливо не зустрічі, мені важливо не фотографії, а мені важливо результат. Я чекаю від наших партнерів Сполучених Штатів відповіді на наше звернення, яке ми добились прийняти у Верховній Раді, звернення до Конгресу Сполучених Штатів про визнання Україною основним союзником Сполучених Штатів поза НАТО і укладення прямої військової угоди між Україною і Сполученими Штатами. Я з нетерпінням чекаю, коли президент Трамп і Конгрес приймуть з цього приводу рішення на виконання Будапештського меморандуму, укладуть пряму військову угоду між Україною і Сполученими Штатами, як це вони зробили як мінімум з 18 країнами в світі, і які, до речі, не перебувають в стані відбиття агресії, і виконають Сполучені Штати, як надійні партнери, виконають свої зобов'язання за Будапештським меморандумом. Ну, чи не замало звернення може бути? Тому що дійсно от всі констатують, зрештою аналітики, які в цій студії є, принаймні яких ми чули, вони говорять про те, що має бути комплексна пропозиція, не просто звернення, а дійсно покроково, перше, друге, третє, що робити для того, щоб долучити їх, наприклад, до нормандського формату. Так само по Британії, яка має свої клопоти з Брекзитом і все решта. Тобто, чи не замало ми запиту такого створюємо? Ну окей, звернення є, але цього замало. Вода камінь точить. Дуже важливо донести до всього світу інформацію, що українці борються не лише за власну незалежність, не лише за власні свободи, а українці борються за світовий миропорядок, за верховенство права. Тому що якщо ми дозволимо новому Гітлеру сучасності Путіну нав'язувати свої правила силою, змінювати кордони під примусом, захоплювати чужі території, то завтра жертвою може бути стати будь-яка країна. Як у 2008 році Грузія, у 2013-2014 році Україна, а ще раніше Молдова, а далі під загрозою країни Прибалтики і багато інших країн. І це приведе до великої війни. І тому я хочу, щоб у Європі і в світі не було війни. Я хочу, щоб в Україні не гинули наші хлопці. Я хочу, щоб над нашою землею було мирне небо. І саме тому я добиваюся цієї прямої військової угоди, як гарантії зупинення цієї війни, відновлення територіальної цілісності і миру в Україні. А крім того, ви абсолютно правильно кажете, інший комплекс проблем – це економічні реформи. Коли нам Міжнародний валютний фонд нав'язує підвищення пенсійного віку, продаж земель, Європейський Союз вимагає вивезти з України ліс в необробленому вигляді, вивезти зерно, залишивши українців без роботи, і щоб ми зарплати і пенсії виплачували за рахунок кредитів Міжнародного валютного фонду, який нічим завтра буде повертати, то я вважаю, що це не дружня, не партнерська політика щодо союзника. Якщо ви, дорогі друзі, реальні партнери, так давайте, як по воєнній Німеччині, план Маршала, беріть, контролюйте кожну копійку, давайте радикальну модернізацію масштабну основних фондів промисловості нашої. У нас 90% зношеного основного обладнання. Завтра воно все зупиниться і буде не Брексіт, а буде новий Чорнобиль в результаті зупинки нашої промисловості. Кому це треба всередині Європи? Тобто нам треба полякати їх знову, сказати, чим це їм особисто буде загрожувати, якщо зараз вони не включаться в процес активно. Мені байдуже, чим це їм особисто буде загрожувати. Ну, як ви їх будете зацікавлювати? Мені важливо, як житимуть українці. Просто в такому разі це може бути визнанням того, що даруйте, ми самі не в стані. І тому це теж не варіант. Ми в стані вирішити свої проблеми. І радикальна партія пропонує план вирішення, зокрема, що стосується законодавчого забезпечення. Якщо ведемо мову про масштабну модернізацію країни, а я нічого нового не придумую. Деголь, легендарний французький президент після Другої світової війни, коли Франція лежала в руїнах, проголосив політику модернізації або смерть. В економіку це війшло як політика дирижизму. Вони звільнили від сплати будь-яких мит нове технологічне обладнання і за 10 років відродили Францію. Я пропоную так само звільнити від сплати мита ввезення нових технологій в Україну, нового обладнання. Це дасть можливість його модернізувати, осучаснити, знизити його собівартість продукту, збільшити зарплати для українців і як наслідок більші пенсії і більші податки. Це один пласт. Пласт земельний.
фермер-господар, дешеві кредити для фермерів і можливість продати свою продукцію. Державні програми підтримки і кредитування, агропереробка в селі, відновлення тваринництва. Тому ми зареєстрували в парламенті законопроект. Минулого року вивезли 40 мільйонів тонн зерна. Якби на кожну тонну зерна аграрно-сировинний збір, от вам мільярд євро дотацій для того, щоб корови наші селяни утримували. Бо сьогодні вони не можуть їх утримувати, бо немає ціни на молоко.